Вони спеціально блукають лісом, аби знайти залишки війни. Часто їм це вдається. Групою піротехнічних робіт управління ДСНС в області було знищено 26 застарілих боєприпасів, виявлених у лісовому масиві неподалік Яремче. Це захоронення бійців Першої і Другої світових воєн. З-поміж боєприпасів – мінометні міни, авіабомби та гранати. Рятувальники вкотре звертаються до всіх мешканців краю бути пильними та обережними у поводженні з вибухонебезпечними предметами. Якщо їх знайшли, негайно викликати піротехніків. Прохання до мешканців Прикарпаття про виявлення вибухонебезпечних предметів, місця виявлення огороджувати підручними засобами, а також при виявленні вибухонебезпечних предметів повідомляти за номером 101. Всього з початку року на Івано-Франківщині знищено 300 застарілих боєприпасів. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал «Раї».